Всім привіт! Дивіться, як відновити дані із зруйнованого RAID 5 масиву Intel Entry Storage System SS4000E NAS. Ми розглянемо первинне налаштування пристрою, як створити RAID масив, налаштувати мережевий доступ і додати мережеву папку. У сучасних реаліях проблема надійного зберігання файлів набуває особливої гостроти. Практично у кожного користувача персонального комп'ютера, навіть якщо це простий домашній користувач, без доступу до локальної або глобальної мережі, з роками накопичуються гігабайти інформації, фотографії, відео, різні документи та інші файли. Ризик втрати всієї інформації в одну мить і не завжди через несправність жорсткого диска досить великий. Материнські плати комп'ютерів дозволяють створювати відмовостійкі програмні рейди. Але ж все-таки є багато плюсів використання для цього спеціалізованого рішення у вигляді NAS пристрою, оскільки побудова RAID на таких сховищах побудована на апаратному рівні. Також збільшення об'єму та кількості жорстких дисків в окремо взятому ПК не може вважатися хорошим рішенням, збільшуються вимоги доживлення та охолодження, підвищується рівень шуму тощо. На сховище забезпечить збереження ваших даних та мережевий доступ до них. Технологія RAID – це досить надійний спосіб збереження вашої інформації. Але, як і будь-який пристрій, NAS також не ідеальний і при тривалому терміні служби може вийти з ладу. В результаті ви втратите доступ до файлів, які на ньому зберігалися. Далі у відео я покажу, як організувати зберігання даних на Intel Entry Storage System NAS, а також, як повернути з нього дані у разі поломки NAS, виходу з ладу диска та випадкового видалення. Для початку давайте розберемо первинне налаштування мережевого сховища. Відкриваємо браузер, вводимо IP-адресу сервера. Після входу ви потрапите на сторінку ініціалізації дисків. Якщо підключених дисків немає в цьому списку, натисніть «Scan» і «Start» для початку налаштування. Почнеться запис інформації і початкова розмітка дисків, після чого NAS перезавантажиться, чекаємо на його повторне завантаження. Далі ви побачите вітальне вікно, тиснемо Next для продовження налаштування. Приймаємо умови ліцензійної угоди – Next. На першому кроці потрібно встановити ім'я системи, годинник, мережеві налаштування та тип дискового масиву. Пристрій дозволяє створити три типи RAID – 5, 0 та 1. Нам потрібен RAID 5. У налаштуваннях дискового простору вказуємо розмір диска і тиснемо «Фініш» та «Ок» для підтвердження. Змінити вказані параметри конфігурації дисків можна лише з втратою інформації. Крім інформації, на дисках втрачається налаштування спільних папок, користувачів та груп. Теоретично, останній варіант конфігурації дисків допускає додавання нових дисків у подальшому і без втрати інформації, проте він не забезпечить надійності. Чекаємо завершення налаштування системи, після закінчення пристрій перезавантажиться автоматично. Вводимо логін та пароль за замовчуванням «Admin» та пароль «Storage». Після цього відкривається вікно керування сховищем. Тут ви зможете створити нового користувача, групу, спільні папки, а також отримати доступ до адміністративних функцій. Для початку налаштуємо мережевий доступ до сховища через протокол FTP. Для цього відкриваємо вкладку меню Advanced і переходимо в розділ Network. У самому низу вікна активуємо FTP сервер, потім Apply для збереження налаштування. Тепер створюємо користувача, якому буде надано доступ до спільної папки FTP. Відкриваємо вкладку Users, додаємо нового Add. Вказуємо тип підключення, логін та пароль.
Далі створюємо нову папку для спільного доступу. Відкриваємо вкладку «Shared Folders». Для додавання тиснемо «Add». Вказуємо ім'я, вибираємо зі списку користувача, якому буде надано мережевий доступ. Встановлюємо права читання, запису та apply для збереження. Ок. Після цього ви зможете підключитися до нас по FTP і завантажити ваші файли. Конфігурація та поточний стан дискової системи відображається на закладці Advanced Disk. На даний момент йде ресинхронізація, процес побудови дискового простору. Тут можна переналаштувати конфігурацію, де ви зможете змінити тип RAID масиву і розмір томів. Як я вже говорила раніше, будь-яка зміна типу RAID неможлива без втрати даних. Якщо в результаті роботи NAS вийшов з ладу, не працює один або кілька дисків масиву, ви втратили доступ до даних, що залишилися на дисках, то повернути файли вам допоможе програма для відновлення даних з RAID Hetman RAID Recovery. Програма підтримує всі популярні типи RAID-масивів та більшість файлових систем. Допоможе зібрати зруйнований RAID із накопичувачів навіть при виході одного чи кількох дисків масиву. За її допомогою ви зможете повернути критично важливу інформацію, що залишилася на дисках без використання NAS. Вийміть диски з мережевого сховища та підключіть їх до материнської плати ПК з операційною системою Windows. Якщо для підключення на материнській платі недостатньо SATA портів або роз'ємів вживлення, то скористайтеся спеціальними розширювачами та перехідниками, їх ви зараз бачите на екрані. Побудова RAID на даному типі пристрою заснована на технології IP Store Partition і багато програм для відновлення не підтримують цю технологію. У Hetman RAID Recovery реалізовано підтримку цієї технології зберігання. Як бачите, програма в автоматичному режимі зібрала наш RAID і відображає всі його параметри. Для пошуку потрібних файлів тиснемо по диску правою кнопкою миші та вибираємо «Відкрити». Вказуємо тип пошуку, швидке сканування або повний аналіз. Для початку рекомендується виконати швидке сканування, програма оперативно просканує диски та відобразить усі знайдені файли. Якщо в результаті вам не вдалося знайти потрібних файлів, то виконайте повний аналіз. Вкажіть файлову систему і натисніть «Далі». В особливо складних ситуаціях рекомендується здійснити пошук по сигнатурах, встановивши позначку глибокого аналізу. Програма знайшла всі файли, які зберігалися на дисковому масиві. Для зручності тут реалізовано функцію пошуку за іменем. Вміст файлів можна переглянути в попередньому перегляді. Видалені файли позначені червоним хрестиком. Шукаємо ті, що потрібно повернути, відзначаємо їх і тиснемо «Відновити». Вибираємо диск та папку, куди зберегти файли і тиснемо «Відновити». Після завершення всі дані будуть лежати у вказаному каталозі. В особливо складних ситуаціях при затиранні критично важливої службової інформації на дисках програма може не зібрати RAID-масив в автоматичному режимі. У такому випадку тут реалізовано функцію ручної побудови RAID у конструкторі. Для такої побудови вам потрібно знати всю інформацію про зруйнований масив. Відкриваємо RAID-конструктор. Вибираємо пункт створення вручну і вносимо дані масиву, тип RAID, порядок блоків, їх розмір. Додаємо диски, у тому числі складався масив і вказуємо їх порядок.
В результаті він повинен з'явитися в цьому вікні. Якщо параметри вказані правильно, ви побачите дерево каталогів. Якщо його немає, параметри вказані неправильно або недостатні, щоб визначити рейд. Можливо, потрібно вказати SUV, по якому знаходиться початок диска. Визначити його можна за допомогою HEX-редактора. Вказавши всі параметри, тиснемо «Додати». Після цього масив з'явиться в менеджері дисків. Тепер залишилося його проаналізувати. Вибираємо швидкий чи повний аналіз. Та відновлюємо потрібні файли. А на цьому все. Сподіваюся, це відео було вам корисне. Не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал. Свої запитання ставте у коментарях під відео. Дякуємо всім за перегляд!